В жовтні Бердянський державний педагогічний університет відзначатиме одразу 3 ювілеї. 10 років, як вуз носить статус університету, 80 років з дня заснування учительського інституту та 140 років, як в Бердянську з'явилася чоловіча гімназія. Напередодні свята факультети університету організовують святкування. Таке відбулося в Інституті фізико-математичної і технологічної освіти. Подготовлена виставка і роботи, творчих робот, і научних робот, як ітог, як результат діяльності всього професорсько-преподавательського колективу, який направлений на підвищення качества підготовки спеціалістів в області фізики, математики і технологічного образування. Сьогодні у нас также в рамках мероприятия проходил круглый стол с участием ветеранов института, физико-математического института, а также профессоров, известных ученых в области физики и математики. Крім того, учільники інституту організували урочисту зустріч з викладачами-ветеранами і випускниками свого факультету. Більшість з них нагородили почесними грамотами. Про нинішніх науковців теж не забули. Їхню роботу відзначили міністерськими та ректорськими нагородами. Урочисти захід відвідав і народний депутат України Валерій Баранов, який відзначив важливу роль професій фізиків та математиків. Фінальною крапкою урочистостей став святковий концерт.